СБУ забезпечить усі заходи безпеки для запобігання будь-яких провокацій 9 травня, заявив радник голови Служби безпеки України Юрій Тандіт і підкреслив, у рамках гібридної війни використовують усі приводи, в тому числі й День перемоги. На 9 травня у Києві анонсували акцію «Безсмертний полк». Також запланували марш під назвою «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». Учасники пройдуть до парку Вічної Слави з портретами своїх родичів, ветеранів Другої світової війни.